Зальцбург. Всесвітньо відоме австрійське місто. Столиця землі Зальцбург. Знаходиться на відстані 315 км на захід від Відня. Безпосередньо біля кордону з Німеччиною. Заїжджаємо в Зальцбург з автомагістралі А1, що з'єднує Зальцбург з Відням. І беремо правіше до історичного центру міста. Автомагістраль А1 поступово виходить на 8-й автобан Німеччини, який з'єднує кордони Австрії з містом Мюнхен. Ось ми вже і в Зальцбурзі. Спочатку їдемо спальними районами і тримаємо курс безпосередньо в напрямку історичної частини міста. Готель на цей раз ми підібрали на популярній у туристів пішохідній вулиці Лінзергас. Туристичний оператор Юхавтотур – перший туристичний оператор, який професійно займається організацією подорожей на власному авто до Європи. Всі наші клієнти, крім гарантованого бронювання готелів, які пристосовані для прийому автотуристів, отримують детальний інструктаж та рекомендації по маршруту подорожі до місця призначення і в зворотному напрямку. Ми працюємо з усіма автотуристами з будь-якого куточку нашої країни. Адже головна наша мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Ми ще обов'язково проїдемо на авто по Зальцбургу, а поки що головне – знайти заброньований готель та припаркувати свій автомобіль. Ось і пішохідна вулиця Лінзергаса. Знаходимо готель, беремо на рецепції талон, який гарантує нам паркомісце у критому паркінгу Лінзер, і їдемо паркувати своє авто. Готелів з парковками в історичному центрі Зальцбурга практично немає, тому ми обрали готель, розташований безпосередньо біля великого критого паркінгу Лінзер, і який гарантував нам паркомісце на цій парковці. Автопаркінг Лінзер вирубаний в скелі, яка пристегнулася до всієї вулиці Лінзергас. Він дуже великий і, крім заїзду для авто, має ще декілька входів і виходів, один з яких виходив безпосередньо на вулицю Лінзергаса біля обраного нами готелю. Паркінг Лінзергаса майже повністю заповнений, але ми знаходимо заброньоване для нас місце, беремо заздалегідь приготовлену невеличку валізу і йдемо трохи відпочити до готелю. Облаштувавшись і трохи відпочивши, йдемо знайомитися з цим дуже красивим та доброзичливим містом, історичний центр якого повністю забудований в стилі барокко. Зальцбург знаходиться серед Альпійського гірського масиву на висоті біля 400 метрів над рівнем моря, вздовж швидкої річки Зальцбург.
Місто збудоване на місці кельтського поселення, яке тут знаходилось ще за сотні років до нашої ери і, безумовно, має дуже велику історію. Але все-таки саме велика гордість мешканців Зальцбурга – це те, що в цьому місті в 1756 році народився великий австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Народився геній якраз у цьому будинку і мешкав тут до 1773 року. Зараз, крім дому-музею, у цьому будинку знаходиться Міжнародний фонд Моцарта і обов'язково сувенірна крамниця, де можна придбати сувеніри на будь-який смак. Від магнітиків, статуеток, музичних скринь до солодощів і лікерів, розлитих пляшки у формі скрипок. І всі вони обов'язково зображенням геніального композитора. Треба відзначити, що не тільки мешканці Зальцбурга, а й всієї Австрії пишаються цим геніальним композитором. І тому дуже великий відсоток сувенірної індустрії по всій Австрії пов'язаний з ім'ям Вольфганга Амадея Моцарта. Головна наша мета сьогодні – це піднятися до фортеці Хогенсальцбург. Міст Штрафбрюкен знаходиться безпосередньо біля центральної лівобережної частини старого Зальцбурга. Зальцах – стрімка річка, і те, що по ній, борючись з течією, курсують екскурсійні кораблики, було для нас приємною несподіванкою. Нижче по течії, на північ від Зальцбурга, вдовж цієї річки, проходить кордон між Австрією та Німеччиною. Автотур. Перший автомобільний туроператор. Це все, що вам потрібно для того, щоб вирушити в подорож до Європи на власному автомобілі. Ми пропонуємо повний набір послуг для самостійної подорожі до Європи на власному авто. Від розрахунку маршруту та бронювання готелю до страхування екіпажу та автомобіля. На сторінках нашого сайту ми пропонуємо базові модулі автомобільних подорожей в ту або іншу країну Європи, які можливо трансформувати в особисту ексклюзивну подорож з урахуванням смаків наших клієнтів. Уся інформація, яку ми надаємо, повністю реальна і правдива, без прикрас та обману. Ми не розповідатимемо вам, як заощадити, але обов'язково поділимося з вами своїм досвідом, як не витратити зайвого при організації та під час самої подорожі. Наш канал створений для тих, хто вже мандрує на власному авто, і для тих, хто тільки збирається опанувати цей різновид подорожі. Ми не теоретики, ми практики. І усю здобуту інформацію ми надаємо
на сторінках нашого сайту та на нашому каналі YouTube. Зараз ми знаходимося у старому місті, яке було визнано надбанням світової культури. Розташовано воно на лівому березі річки Зальца, у підніжжі скелі, на якій височить фортеця Хогенсальзбург. Собор святих Руперта та Вергілія. Ось і наша мета – фортеця Хогенсальзбург. Вона розташована на висоті 120 метрів відносно рівня річки Зальцах. Піднятися до фортеці можливо пішки, хилястими доріжками та сходами, а можливо і на фуникулері. До речі, одним із перших у Європі. І що ми зараз і робимо? Ми ще обов'язково прогуляємося старим містом та фортецею. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новими відеопублікаціями та подорожуйте з насолодою.